Люди, які у 2014-му тікали від війни на сході України і знайшли прихисток у транзитному містечку в Павлограді, можуть залишитися без даху над головою. До літа 2022 року місцева влада планує транзитне містечко закрити. Переселенцям пропонують альтернативу – гуртожитки. Проте більшості такий варіант не до вподоби. Чому закривають павлоградське модульне містечко, розбиралася наша Лада Донець. Майже 7 років тому в Павлограді запрацювало найбільше в Україні транзитне містечко. Його змонтували, щоб прихистити людей, які були вимушені залишити свої домівки через бойові дії на Донбасі. Тоді заселилися з 500 людей з Луганщини та Донеччини. Передбачалось, що пластикові будиночки стануть для переселенців тимчасовим житлом. Проте війна триває, і модулі стали домівкою для людей не на рік. Наша спальна кімната, дві кроваті, наші вертикальні шкафчики. Один шкафчик поставили горизонтально, здесь телевизор, здесь роутер имеется, интернет мы принимаем. У модульній квартирі Аркадій Таранець живе разом з дружиною Валентиною. Поселились рік тому, до цього жили в гуртожитку. Зараз у їхньому розпорядженні 2 кімнати, міні-кухня та санвузол. Нормальні удобства, не то, що було в общежитті. Вот. Конечно, я не могу сравнивать с квартирой, жилым доме. Конечно, там лучше. У нас в Горловке осталась квартира 86 квадратных метров. Вы представляете, какая это квартира? Но там невозможно жить. Я не поеду туда жить. Это раз. Не поеду. Я буду здесь жить. Эти условия не сравнить. Но у нас нет финансовой возможности арендовать квартиру. У модульному містечку мешканці проживають безкоштовно, платять лише за комунальні послуги. На оплату комуналки кожен отримує адресну допомогу від держави – від 400 до 2,5 тисяч гривень, залежно від стану здоров'я та працездатності. Здійснюється виплата щомісячної адресної допомоги на покриття витрат, в тому числі і комунальних послуг. З грудня розмір такої виплати для таких осіб збільшиться у зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму. У перші роки за комуналку з людини виходило 150 гривень, згодом – кількасот. З 2018-го доводиться викладати з гаманця майже 1500. Це тоді було просто місце койка. У нас договір був, місце койка, ми повинні були оплачувати. От. От тоді ми зайшли в борги. Ну, звісно, ми писали, розмовляли. Требували, от, поки не поставили нам счетчики. Лічильники на світло встановили у містечку у 2020-му. Тепер кожен платить лише за використані кіловати. Проте за борги, які назбиралися протягом кількох років, влітку 2021-го містечко залишили без електрики. Жителі модулів кажуть, жили без світла і води навіть ті, у кого всі рахунки були сплачені. Їжу готували на кострах. Ці борги і стали каталізатором до закриття містечка. На сьогоднішній день це вже майже 1,5 мільйона переселенців винні за спожиті комунальні послуги. Закрите містечко хочуть через те, що воно технічно вже застаріло. І зараз необхідно виділити дуже великі кошти для того, щоб відремонтувати всі ці наружні насамперед мережі. Коштів на капремонт містечка, кажуть у Павлоград житлосервісі, немає. Тому і таке рішення – до літа 2022-го закрити його. Виходять із строю комунікації, виходять із строю наружні лінії. Тобто самі ці будиночки, вони не розраховані на експлуатацію протягом 5-6 років. Государство, якщо взяло на себе зобов'язання забезпечити цих людей житлом, то, будь ласка, виконуйте свої зобов'язання. За рахунок міста, такого маленького, як наше місто, це зробити неможливо. Журналісти відкритого відправили запит до Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Чи варто чекати допомоги від держави і якою вона буде? Однак відповіді від них поки не отримали. А поки жителям пропонують альтернативне житло, здебільшого гуртожитки. Проте людей такий варіант не влаштовує. Зараз у модульному містечку більшість пенсіонерів. Вони наголошують, навіть піднятися на 5-й поверх уже не сила. Куди ми підемо? Пропонують, чому ви за 7 років нічого не приобрели? Что я могу приобрести, если мне на аптеку уходит только 1700 ежемесячно? Наша родина, Украина, мы украинцы все, не хотят воспринять нас как украинцев. Как это можно?
Як це обідно. Зараз у модульному містечку в Павлограді 125 мешканців. Загалом таких транзитних міст у 2015-му збудували 7 у найближчих до зони бойових дій областях – Дніпропетровській, Харківській та Запорізькій. На Дніпропетровщині понад 70 тисяч переселенців. Лада Донець, Сергій Макаров, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».